Я помню, когда проходил, мимо проходил. И мелкий дождик моросил, дождик моросил. Когда тебя я увидал, сразу увидал. Ну пусть мой биться перестал. Ебать, ты хто? Я Віталік. Ватсон, записуй, Віталік прийшов. Віталік? Був у мене один Віталік, хоч сось ще той був. Ебать, зачем прийшов? Що, діло яке? Де? Я, виходить, йшов від школьної, від параші школьної, і отут я вирішив присісти за забором, тут побистро просто сісти. І коли я встав і пішов, я замітив, що моя сигарета, яка була у мене за вухо, вона вскрилася в якомусь непонятному направлінні, я її там пошукав, відтак і знайшов. Думав, це до вас прийти спитати, що вас, може, ви знаєте, як рішити цю проблему. Ебать, інтересне діло. Ватсон, запишіть, пожалуйста, там Сіву приймав. Міс Хатсон, ебать, мені нужна моя трубка. Міс Хатсон, ебать, быстро, я сказав, трубку сюда. Я тебе вбистрілю, нахуй! Чого ти стоїш? Присаджуйся! Куди? Оце сюди? Да, сідай! Стой там насрано! Що ви сказали? Та забій! На чому ми остановились там? Сігу я проїбав. Києва, якщо що. За 20 гривень сіги Київ. Утончений прикус сіги і приємний аромат. Да, це вони. Іменно з цими словами їх описують. Я їх всю життя курю. Дивись, блядь. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Їбать, не їбать. Ёб твою мать, я розгадав діло. Де моя сигарета? Місіс Хадсон спіздила твою сигарету. Віталь, будеш печок? Лох, сіга була травна, ти піде їбати, ти тепер здохнеш, сіга з жодним спідом. Лох, піде, лошара, піде, Ватсон, блядь, що це було? Шерлок, смотри, їй хуйово. Шерлок, я скоро вру, но я должна тобі сказати. Я їбав твою мамку, мам, блядь. Алекс! Луч? Да. Що ти записав, сука? Ну, Віталій хуйсос. Сука, блядь, еблан, надо хуйню писать, ты дичь пишешь. Шерлок, не бей, блядь. Братан, ты будешь сложное дело. Знаю. Шерлок, кто это был? Что это за хуйня? Это элементарно, Ватсон. Такий умный план мог придумать только Моріарті.